Увага, розшук. Поліція Волині розшукує 4 осіб, причетних до стрілянини, яка трапилась минулого року на автомийці в Луцьку. В результаті було вбито людину та ще 2 госпіталізовано. Хоча минуло немало часу, однак вбивці досі не за ґратами. Наразі поліція розшукує Євгена Зелінського, уродженця міста Києва, Артема Маркаряна та Артура Бесменова, які є жителями Запорізької області, і Армена Акопяна, жителя Донецької області. Зловмисники переховуються від органів досудового розслідування, тому якщо вам щось відомо про місце перебування цих чоловіків, телефонуйте до поліції на номер 102.